Доброго дня, дорогі учні! Мене звати Курлянцева Ольга Бровівна, і я запрошую вас на урок української мови. Для участі в уроці нам потрібні ручка, зошит з української мови та підручник з української мови та літератури для 8 класу. Тема нашого уроку – односкладні речення з головним членом, що дорівнює підмету, тобто називні речення. Сьогодні на уроці ми з вами поглибимо і систематизуємо знання про називні односкладні речення, навчимось визначати їх у тексті, правильно використовувати у побудові усних і писемних висловлювань. Тож починаємо наш урок. Я пропоную вам зупинити відео та виконати дослідження шляхом зіставлення. Запишіть пари речень, зіставте їх. Виділіть в них граматичні основи. Дослідіть, які речення є двоскладними, а які односкладними. Як впливає порядок слів у реченні на його структуру. Перший стовпчик. Темна ніч, пізня осінь, широкий степ. Другий стовпчик. Ніч темна, осінь пізня, степ широкий. Ви дослідили, що в першому стовпчику є односкладні речення з головним членом, що дорівнює підмету, а в другому стовпчику – двоскладні речення. Переходимо до теоретичної частини. Називні речення – це тип односкладних речень, у яких стверджується буття, існування якихось речей, предметів, явищ, дійсності. Наприклад, весна, садочки зацвіли. Головний член називного речення виражається іменником у називному відмінку. Його можна поширити означенням, але не додатком чи обставиною, бо вони становлять групу присудка, і тоді речення перетвориться на двоскладне неповне. Наприклад, сонце, сніг, золоті цимбали – вічності дихання молоде. Називні речення вимовляються з інтонацією повідомлення. Інколи вони можуть починатися вказівними частками «ось», «он», «тут». Наприклад, «та ось» і «село». Називні речення найчастіше вживаються в художніх описах, в публіцистичному стилі та в розмовній мові. Як засоби лаконічного і експресивного зображення явищ довкілля, вони урізноманітнюють і збагачують наше мовлення. Зупиніть, будь ласка, відео та виконайте завдання з вашого підручника. Вправа номер 4, сторінка 67. Спишіть, вкажіть називні речення, підкресліть у кожному головний член. Вкажіть поширені і непоширені називні речення. Яким членом речення вони поширені? Берези, сосни, і пісок, і яр, і птичий свист, і вітер, і ялини. Село, хати, так тихо-тихо, по вікна стіни замело. Хмарно, сумно, чорні луки, чорне поле, чорний гай. Вітри та сонце, орлиний клекіт, коней дике ржання. Цю вправу перевірить у вас ваш учитель. А ми виконуємо наступну вправу. Подані називні речення поширте означенням, чи можна поширити їх обставинами. Чому? Ранок, вікно, промені, вулиці, морозець. Підводячи підсумки нашої роботи, я хочу зазначити, що сьогодні ми з вами поглибили і систематизували знання про називні двоскладні речення, вчились визначати їх у тексті, правильно використовувати у побудові усних і писемних висловлювань. Я вам дякую за роботу, за увагу, до нової зустрічі, до побачення!